Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні, традиційно, всередині наступного місяця, я звітую про прочитане у попередньому місяці. І загалом я так подумала, переглянувши свій відео щоденник про прочитане за рік, я зможу проаналізувати, який місяць в мене був загружений по роботі. Отож, за квітень я змогла подужати 4 книги, і насправді це велике число, враховуючи завантаженість квітня. Але навіть боюся сказати, скільки книжок буде у травні, бо вільної хвилинки практично немає взагалі. Отож, поговоримо сьогодні про те, що я встигла прочитати за квітень. Це було 4 книги, і загалом 3 книги були дуже цікаві, і я задоволена, що отримала можливість їх прочитати, але одна книга стала розчаруванням. Отож, про все по черзі. Першою книгою місяця стала книга Карла Сагана, це науково-популярна література, і я маю окреме відео, де я детально розповідаю про цю книгу, посилання, звісно ж, залишу знизу. Хочу лише сказати, що це одна з тих книжок, які варто читати всім, для того, щоб розширити свої знання, дізнатися щось більше. І загалом тема, яка актуальна для всіх, адже знати про наш Всесвіт, про сонячну систему, про планету, в якій ми живемо, мусить знати кожна людина. Дана книга є продовженням його першої книги «Космос». І це такий собі сплав філософії Карла Сагана про місце людини в Всесвіті та про сучасні знання, які ми маємо на момент його життя, про сонячну систему. І загалом Карл Саган у даній книзі розписує досить таки правдоподібну перспективу майбутнього людства і застерігає нас в деяких аспектах щодо нашого майбутнього і загалом щодо нашого поводження і ставлення до нашої планети, екології, природи. Тож, рекомендую читати дану книгу. Ви не пожалкуєте, це не книга, яку можна прочитати за один вечір. Це книга, скоріше, вихідних днів, вільного часу, коли можна сідати, читати, розмірковувати, записувати якісь важливі моменти. Я загалом не маю звички виписувати чи робити якісь помітки дуже часто у книжках, але, як бачите, в цій книжці було досить таки багато моментів, які б я хотіла пам'ятати і, можливо, в майбутньому повертатися до них. Наступні дві книжки я придбала під час відкриття нової книгарні у Львові, видавництво Старого Лева, і в них була акція, якщо не помиляюсь, 20% на всі книги. І загалом я би вам радила підписатись на їхні новини, адже в них досить часто проходять такі досить шалені акції, то 50% на книгу, то 20%, то безкоштовна доставка. Ну, одним словом, досить таки вигідно. І я думаю, що всі в курсі, що це видавництво славиться своїм суперським оформленням, але й крім того, їхні книжки, вони цікаві, цікавих авторів. І я думаю, майже кожен може знайти щось для себе в даному видавництві. Я ж обрала, користуючись нагодою знижок для себе, оцих дві книги, які давно хотіла прочитати. І перше для читання я обрала книгу «Не відпускай мене» Кадзо Ішігуро. Це британський автор японського походження, який написав у 2005 році дану антиутопію, яка стала досить відомою, отримала купу нагород. У 2010 році була знята екранізація. І, власне, перше я подивилася екранізацію, я навіть не знала, що є книга. І коли я дізналася, що є книга, звісно, захотіла про читати, бо фільм мене вразив. До речі, досить таки непогана екранізація, рекомендую до перегляду. Отож, про що нам розповідає книга «Не відпускай мене»? Ми опиняємося у антиутопічній Британії 20-го століття, де ніби знову ж таки ідеальний світ, адже людство вже не так хвилюється про хвороби. Не боїться втратити такі свої певні органи внутрішні, адже це все можна поправити і відновити. І ні, це не сучасні технології, ні, це не якісь там штучні органи, які проживаються у людському тілі, це донори. Людство навчилось вирощувати донорів, які в один-один як люди, і, звісно ж, з таким самим інтелектом і почуттям. Єдина різниця те, що ці люди від самого народження призначені для того, щоб з них виймали органи та й вставляли іншим людям, які цього потребують. І, власне, в цій книзі ми знайомимося з кількома такими донорами. Це книга «Розповідь життя». Книга складається з 3 частин хронології, які розповідають про життя головної героїні. Про її дитинство і виховання в школі-інтернаті, про її підлітковий вік і про її доросле життя, про її кохання, друзі і загалом про те, як відбувається їхнє життя і що їх чекає в майбутньому. А як ви розумієте, в майбутньому їх чекає нічого, адже вихід з життя в донорів лише один. Не буду переповідати вам сюжет, лише хочу сказати, що книга дуже варта уваги. Вона примусить вас задуматися про багато аспектів вашого життя. І знову ж таки, коли я читала цю книгу, я вірила в те, що в майбутньому насправді таке можливо, адже людина така істота, що для свого виживання вона
виправдовує будь-які свої вчинки. І мені здається, таке жахливе майбутнє, воно могло би бути реальністю. Ну, я сподіваюся, що, звісно, вже до такого не дійде. І антиутопічна Британія 20-го століття так і залишиться антиутопічною в даній книзі. Наступна книга, яку я прочитала, була «Бойні номер 5» Курта Вонегута. Це сатиричний твір про бомбардування Дрез. І насправді ця книга – це такий сплав непоєднуваного, адже тут описані жахи війни, надприродні явища, інопланетне життя, і все це написано з такою характерною стилістикою для Курта Вонегута. Я б не сказала, що ця книга була для мене надзвичайно легкою, вона є невеликою, але вона не пішла мені в один ковток, і події там розповідаються досить таки плутано, насправді треба сидіти і уважно читати, щоб не пропустити якогось момента. Насправді це друга прочитана мною книга даного автора, і я не можу сказати, що насправді Курт Вонегут мій автор, і я можу захоплюватися його творами на 100%. Але тим не менше, я визнаю, що даний твір і попередній твір, який я читала, а це був «Галапагос», досить такі шедевральні твори, і я раджу вам познайомитися з цим автором. Можливо, для вас він стане вашим улюбленим, але тим не менше, навіть якщо ні, варто бути знайомим з його творчістю, адже це визначний автор американської літератури. Мені сподобалася одна думка, яка є в даній книзі, а саме те, що наше життя є безсмертне. Суть полягає у чому? Що кожна наша мить є безсмертна, і вона залишається з нами назавжди. І впродовж нашого життя помираємо ми лише в одну з митей нашого життя, а всі решта митей ми назавжди безсмертні. Отака цікава ідея, яку висловлює автор. Ну і загалом по всій книзі проглядає ідея досконалості митей життя, і я думаю, що з цим важко не погодитись, адже всі моменти так чи інакше творять нашу історію і приводять до того чи іншого фіналу, який би він не був, та хто ж буде сперечати, що він є недосконалим. Ну і остання книга, яку я подужала в квітні, це була «П'ята сель», яка лежала в мене на полиці вже досить таки давненько, купила її для колекції, адже маю і «Квіти для Елджерона», і «Таємничу історію Біллі Мілігана», і просто хотіла мати цю книгу і прочитати, щоб мати у колекції у своїй бібліотеці. Мушу сказати, ця книга стала розчаруванням. Вона розповідає, знову ж таки, про дівчину Салі, в якої синдром множинних особистостей, але це не так, як Біллі Мілліган, який поділяється на 20 з хвостиком людей, а 5. Ніби ідея, знову ж таки, цікава, але, ну, не знаю, написано воно досить таки легко, читається легко, але я просто не витримала від банальності сюжет, від тих моментів, що в нашу божевільну Салі закохується кожен чоловік, якого вона зустрічає, від її вчинків і вчинків її лікаря, вчинків її співробітників. І загалом, якщо подивитися хронологічно, автор написав спочатку «П'яту Салі», так би мовити, на ній він виписувався, а далі вже написав історію Біллі Мілігана. І якщо чесно, оця хронологія такого його написання, скоріше для мене робить історію Біллі Мілігана більш вигаданою. Але що пробиш, все ж таки, той же самий твір Біллі Мілігана – це художній твір, хоча багато хто його сприймає як отакий майже медичний трактат про дану особистість. Звісно ж, я маю на увазі не науковців, а звичайних читачів. Що ж я можу вам сказати про «П'яту Салі»? Якщо ви ще не знайомі з творчістю Деніела Кіза, можливо, вам і варто її прочитати. Це буде вдалий початок. Книжка читається легко, її можна брати з собою в дорогу. Вона вас все-таки затягне своєю історією. Але якщо ж ви вже читали Біллі Мілігана, оця книга вона стане просто блідою тінню цієї історії про синдром множинної особистості, і я на 90% впевнена, можливо, також вас розчарую. Тож, вибір, як завжди, за вами. Що ж, на цьому я завершую своє відео і хочу побажати вам хороших книжок, читати багато, але й не забувати про своє здоров'я. Якщо ви не маєте багато часу, якщо ви працюєте багато за комп'ютером, можливо, вартує залишити книжки на вихідні. Ось таке неоптимістичне завершення мого відео, та тим не менше, всім хорошого дня, всім па-па!